to a ghost, you're listening, and like most, you don't miss a thing. You see the truth. I walk the halls invisibly. I climb the walls, no one sees me. No one but you. You always love the strange birds. Now I want to fly. Це гарно зараз було. Прикро це казати, але місць більше немає. Браво! Браво! О, Христина, моя ти дівчинка маленька, ти виросла в дорогу. Прийшла, Боже! Я зараз в шоці. Друзі, це Христина. Моя учасниця в дитячому голосі першому, в першому сезоні. А, виросла. Виросла і прийшла. Боже, моя манюня. Я так з вами скучала, Тіна. Моя котя. А чи ти до мене хотіла, я не знаю. Я хотіла до вас. Боже мой, яка судьба. Коли ми з Джамалою були, пам'ятаєш, я тебе відрізав немножко. Так, ти єдина, яка сказала, можна вам задати вопрос? Я хотіла спитати, який вопрос? Голос Тіна шукає. Вот такой, як ти, вона шукала. Вот чуєш? Такой, як ти, вона знайшла. Молодець. Умниця. Я чесно скажу, не змінилась. Ну, така сама щира посмішка, така ж сама красуня. Ти перехвилювалась. Я не можу сказати, що ти бездоганно заспівала, чесно тобі скажу. Але я тобі вдячна за зустріч, Боже, за те, що ти не закинула свою справу. Такий клас! Мені ще такі історії подобаються більше всього. Голос приємственне покоління. Боже, умниця! Молодець, поздравляйте! Моя бабуся! Ти зайчик! Пела ти круто. Ти виростеш, вийдеш замуж, родиш дітей. Вони виростуть і підуть к Тіні в команду. Сохраняємо связь. Сохраняємо связь. Молодець, я вітаю тебе, сонечко. Дякую вам. Мама там? Так, мама там. Все, я в шоці. Мама, тато, всі тут. Франкізь, вболіваємо знов. The best! The best! Ну все, знайомі обличчя. Знайомі обличчя. Ну все, Юра, ми ну це що, зробили. Мала, ми це зробили. Да, о, молодець. Ти бачиш, Франкіс Крулиць. Франкіска, а? Айо, Франкіс Крулиць. Долго Україна. Це щось нереальне, серйозно. Я вже не пам'ятаю, що я співала. Я понимаю, что последнее, что вам хочется делать, это хлопать нам. Извините нас, пожалуйста, таковы правила, мы тоже в них участвуем. Так получилось, что в этот раз вы не прошли, но если вам нужен этот проект действительно, давай. Все, кто сегодня здесь присутствует, проходят автоматически. Первыми вне кастинга на следующий «Голос Краины». Обязательно издавайте следующий «Голос», мы начинаем с вас. Можем сфотографироваться, давайте сфотографируемся.